Щорічно 17 вересня відзначається День рятівника України. Напередодні професійного свята хочеться подякувати і нашим місцевим рятувальникам. Це фахівці з аварійно-рятувальних і пошукових робіт, сапери, водолази, вогнеборці, ліквідатори аварій. Всі вони приходять на допомогу, коли у нас стається горе чи надзвичайна подія. І зараз їм святкувати немає коли. Завжди на службі. Урочистості короткі, розпочинають їх із гімну України та хвилини вшанування своїх загиблих колег. Далі – слова вітання. Професійне свято мужніх людей, сильним духом, які кожного дня стоять на варті нашого спокою та забезпечують надійний захист здоров'я та життя нашого населення. Професія не тільки надзвичайно небезпечна та складна, але й дуже благородна. Я б навіть сказав, що це не професія, а це покликання. Ваше благородство, ваша мужність, ваш професіоналізм завжди направлені на допомогу іншим. Як сказав Василь Симоненко, живе лише той, хто не живе для себе, а хто для інших виборює життя. Я дякую вам за врятовані життя та здоров'я людей, за ваш професіоналізм, за вашу мужність, за вашу самопожертву. Шановні рятівники, дозвольте мені від імені міського голови Сергія Васильовича Ананка, від себе особисто, від всіх жителів нашого міста привітати вас з вашим професійним святом. Ви дійсно герої без зброї. Ви доказали своєю відданою службою, як ви можете працювати, як ви працювали. Ми не будемо зараз переліковувати всі ті об'єкти, всі ті точки, де ви були. Ви знаєте краще їх за мене. Хочеться побажати вам саме основне здоров'я вам, вашим сім'ям. Мирного неба – це перш за все. Скоріше нам перемоги і щоб все було мирно. Ще раз вітаю вас зі святом. В урочистій атмосфері окремих працівників і службовців 12-ї державної пожежно-рятувальної частини було відзначено грамотами. Подяку отримали й нещодавно призначені керівник та заступник Смілянської ДПРЧ. Служба рятувальників завжди пов'язана із ризиком. А зараз, під час повномасштабної війни, постійно готові до екстреної допомоги та оперативних дій. Службовці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідовують не лише пожежі на ввіреній території. Вони мали відрядження і допомагали по всій Україні розбирати завали, розміновувати території. Першими виїхали на місце прильотів і коли ворог атакував Смілу. Дякуємо їм за службу від усієї нашої громади.